Добрий вечір усім глядачам телеканалу ТИСА-1. Ви дивитесь про головне в режимі ексклюзивних інтерв'ю. Ми продовжуємо спілкуватися з цікавими людьми, і я представляю сьогоднішнього нашого гостя. У нас перший заступник голови Закарпатської обласної державної адміністрації Андрій Сербайло. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Розпочнемо з того, власне, що ви вже пропрацювали довгий час заступником голови обласної ради, тепер заступник голови облдержадміністрації. Тоді робота з депутатським корпусом. Сьогодні під вами вся вертикаль виконавчої влади. Де важче було Андрію Сербайло? Заступником голови облради чи заступником голови облдержадміністрації? Пане Олександре, я думаю, що відповідь на це питання ви знаєте. Ви, по крайній мірі, можете догадуватися, тому що, зрозуміло, задачі, які стоять перед законодавчою гілкою влади, в лиці Закарпатської обласної ради і депутатського корпусу, в тому числі керівництва обласної ради, мене як тодішнього заступника голови, і ті завдання, і ті питання, які потребують реальної реалізації, реального вирішення на рівні органу виконавчої влади, я маю на увазі обласної державної адміністрації, вони кардинально відрізняються. Як студенти говорять від сесії до сесії, так практично і депутатський корпус живе від сесії до сесії, сесії обласної ради. І завдання, які стоять перед обласною радою і депутатським корпусом, керівництвом обласної ради, це в основному питання, зв'язані з підготовкою вирішення відповідних проблем до розгляду на сесії обласної ради і контролю за їх виконаннями. Обласна державна адміністрація якраз і є тим органом, який реалізовує відповідні програми, які приймаються на сесії обласної ради, реалізовує відповідні рішення сесії обласної ради, а також закони, які приймає Верховна Рада України, та відповідні нормативно-правові документи, розпорядження, укази президента, розпорядження кабінету і постанови Кабінету міністрів. Тобто тут в обласній державній адміністрації, взагалі в органах виконавчої влади, є конкретна робота, якою, результатом якої є видимість вирішення тих чи інших питань і проблем, нагальних проблем нашого краю, відповідних територіальних адміністративних одиниць. Тобто, якщо тоді від сесії до сесії, то зараз цілодобове забезпечення життєдіяльності Закарпатського краю по всім напрямкам. Ну, безперечно, враховуючи той напрямок роботи і ті мої функціональні обов'язки. От якраз про це. Ви особисто чим, які напрямки куруєте, чим займаєтесь? Враховуючи те, що якщо раніше було 4-5, а то й 6 заступників у голови обласної адміністрації, на сьогоднішній день у нас фактично працює двоє, тому що заступника голови обласної адміністрації, керівника апарату, поки що на сьогоднішній день нема. Тому навантаження досить велике, і в мене, крім блоку економічних питань, агропромислового комплексу і питання, зв'язані з гуманітарним блоком, мається на увазі питання освіти, культури, медицини, соціального захисту, і таке інше. Ну, напевно, найважливіші такі справи в житті кожного громадянина. Це, я думаю, що всі питання важливі, абсолютно всі питання важливі, тому що і всі напрямки важливі, тому що в тій чи іншій мірі вони чіпляють проблеми або громад, або конкретної людини. Але зрозуміло, що в тій ситуації, яка є на сьогоднішній день, питання, зв'язані з соціально-економічними, вирішенням соціально-економічних проблем, гуманітарних проблем, вони є надзвичайно великі. Тому що кожного дня ми стикаємося з тим, що потрібно їсти, потрібно лікуватися, потрібно дітям вчитися, потрібно відпочивати і таке інше. Ці ті питання, які якраз і курірую я, як перший заступник голови обласної державної адміністрації. Після приходу Валерія Лунченка в момент прийняття рішення, хто ж буде заступником, досить тривалий такий час йшла все це обговорення. Вже в кулуарах і в мережі всі говорили, що це буде Андрій Сербайло, офіційної інформації не було. Це було пов'язано з певними процедурними моментами, чи, можливо, ви вагались, погоджуватись, не погоджуватись? Як ви особисто прийняли рішення про те, щоб все-таки йти на цю пропозицію?
Ну, скажу відверто, для мене було несподівана досить пропозиція Валерія Валерійовича Лунченка як голови обласної державної адміністрації, тому що ця пропозиція відбулася буквально в перший день, коли він появився в стінах обласної державної адміністрації, голова обласної державної адміністрації, і відбулася зустріч із депутатами нашої фракції, в ході якої він запропонував мені посаду. Зрозуміло, що я порадився зі своїми колегами, зі своїми друзями, і після цього було мною прийнято рішення про те, що я даю згоду на те, щоб йти працювати на посаді у органи виконавчої влади. Зрозуміло, що ця інформація була доведена до громадськості, і вона обговорювалася, були як позитивні відгуки, були, безперечно, якісь критичні зауваження, побажання. Але це, напевно, сприяло тому, щоб ще більш об'єктивно підійти і зважити рішення, кінцеве рішення щодо згоди на вказану посаду. А які були зауваження? Про що говорили колеги? Вони казали вам... Це зауваження колеги, я не знаю, наскільки це об'єктивно, але думаю, що зважуючи на той досвід, який я маю, працюючи і в органах виконавчої влади, тому що в мене є досвід роботи заступником голови Ужгородського міськвиконкому. Два скликання я працював заступником голови обласної ради. Тобто, в принципі, проблеми області мені більш-менш відомі. Відомі, зрозуміло, що з однієї сторони, як кажуть, контролю і підготовки питань на сесії обласної ради. Тому серйозних зауважень або якихось рекомендацій, зв'язаних там з діловими якостями, з кваліфікацією, фактично не було. Ну, можливо, ті люди, які мало мене знають або знають мене там по виступах десь у статтях газетах, у засобах масової інформації, можливо, у них не повна і необ'єктивна інформація, але я думаю, що навіть ті зауваження, які мали місце, вони для людини повинна тверезо і об'єктивно оцінити і зробити з них висновки. Безперечно, процедура призначення заступників затягнулася, на це є певні об'єктивні причини, тому що крім того, що повинна бути згода на призначення на ту чи іншу посаду державного службовця, всі ми повинні пройти відповідну перевірку, тобто на те, що наскільки дійсний диплом, медичну перевірку і таке інше. Ну, а крім того, потрібна була згода і постанова, відповідна постанова Кабінету міністрів на те, щоб я зайняв відповідну посаду. А враховуючи, що я працював на посаді заступника голови обласної ради, мене звільнити з тої посади могла тільки сесія. Угу. Тому потрібно було чекати процедурні моменти, так. І всі ці терміни, які потрібно було витримати. Так. Сьогодні Україна може констатувати вже завершення виборів. Ми маємо новообраного президента. Можливо, офіційні результати десь ще забарилися. Теж, можливо, через певні процедурні моменти, але констатувати так ми можемо. І в перший же день після виборів почалася інформація про те, що губернатора Лунченка знімають, почнеться переформатування влади по вертикалі вниз з приходом нового керівника. Як ви особисто взагалі розцінюєте всі ці моменти? І чи є якась конкретика вже з Києва стосовно якихось, можливо, кадрових рішень, політики, напрямку, вектора? Як ви відповіли на це питання? Цікаве питання. Безперечно, я думаю, що всі свідомі громадяни задоволені результатами виборчої кампанії, незважаючи на те, що були представники різних політичних сил, в тому числі демократичного напрямку, але те, що в першому турі президент був обраний, це свідчить про те, що в тих умовах, в яких знаходиться на сьогоднішній день Україна, український народ показав, що він має здатність згуртуватися, показати волю до того, що ми є єдина українська нація, яка в складних умовах завжди готова адекватно і реально оцінювати ситуацію. Це перше. Друге, якщо говорити про долю керівника області там, чи району, то ми маємо вже досвід, наприклад, колишніх голів адміністрації і
напевно, така їхня доля, що сьогодні призначили, а завтра вже звільняють. І чутки, безперечно, розповсюджуються кимось спеціально, можливо, не спеціально. Хтось цього бажав, хтось не бажав. Можу сказати, що я буквально півгодини тому назад розмовляв з Валерієм Валерійовичем Лунченко, який зараз знаходиться у відрядженні в Києві, і він підтвердив, що це абсолютно слухи, ніякі заяви він не писав. І, безперечно, якщо буде на то воля новообраного президента, і буде відповідне погодження і прем'єр-міністра, і рішення самого діючого на сьогоднішній день голови обласної державної адміністрації, то він складе повноваження. Але трагедії в цьому абсолютно нема. Ні для, я думаю, що ні для нього особисто, ні для тих людей, які дали згоду працювати разом із ним, в тому числі для мене. Якщо все ж таки такі кадрові певні зміни будуть, і по вертикалі щось почне мінятися, в тому числі і вас попросять з посади, ви особисто як до цього поставитесь, і куди, що будете робити в такому випадку? Закон чітко обумовлює, що заступники голови відповідної державної адміністрації в день призначення нового голови складають повноваження. Тут питань немає. У мене особисто немає питань. Хоча, на жаль, маємо приклади по області і не поодинокі, і це є проблема, тому що громадськість говорить про те, і справедливо, напевно, що, на жаль, дуже повільно йдуть зміни керівних кадрів в області. Ну, але так сталося, що багато з них або пішли на лікарняний, багато хто до того, як були призначені перші керівники області, чи в районі, пішли в відпустку. І таким чином цей процес затягується. Ми маємо в одному районі приклад, коли перший заступник, маючи там дитину рік чи півтора, написала заяву про те, що прошу надати мені соціальну відпустку по догляду за дитиною. І закон на її стороні, зрозуміло. Тому ми дали згоду на те, щоб звільнити її займаної посади, але не звільнити з служби як державного службовця. Тобто після того, як вона вийде, їй буде запропоновано робоче місце, звичайно. Зрозуміло. Повертаючись до президентських виборів і, власне, результатів цієї кампанії, як ви взагалі оцінюєте самі вибори, які пройшли, день голосування сам, і той відсоток голосів, який набрала Юлія Тимошенко, оскільки ви представник саме Батьківщини, то як ви оцінюєте результат? Я хочу відмітити той факт, і думаю, що глядачі підтвердять, що, напевно, вперше за роки незалежності України ті декларації, які були озвучені з уст і виконуючого обов'язки президента, і прем'єр-міністра, і голови обласної державної адміністрації, що вибори відбудуться чесно, демократично, без адміністративного впливу, вони на теренах Закарпаття підтвердилися саме в тій частині щодо адміністративного впливу сторони органів виконавчої влади. Тому що жоден керівник, жоден працівник бюджетної сфери чи установи не отримував вказівки щодо відповідних відсотків, щодо необхідності голосувати за того чи іншого кандидата. Як представник політичної сили партії «Батьківщина» і депутатом, якої я є в обласній раді, враховуючи, що я працюю на посаді першого заступника голови обласної державної адміністрації, і закон забороняє мені займатися агітацією і передвиборчою роботою, я чесно і добросовісно виконував вимоги закону. Я не брав участі у роботі штабів, зрозуміло, не займався агітацією. Якщо говорити про той відсоток, який отримала наш лідер, в тому числі на теренах Закарпаття, звичайно, ми розраховували і надіялися, що він буде вищий, значно вищий. Ну, я думаю, що для штабів і в цілому для політичної сили, для самого лідера є необхідність серйозно проаналізувати причини, які спонукали до того, що не досягнули необхідного результату, і врахувати ці причини в майбутніх, на майбутніх виборах. Я думаю, що трагедії не відбулося і не сталося. Юлія Володимирівна достатньо сильний політик, який вміє робити висновки, як
при перемогах, так і при поразках. І якщо дійсно відбудеться так, що, про що ми говоримо всі, в тому числі новообраний президент, що найближчим часом повинні відбутися перезагрузка парламенту, відбудуться парламентські вибори, ті проблеми, ті недоліки, які мали місце у цій виборчій кампанії, вони повинні були би бути добрим уроком для того, щоб не допустити їх у майбутньому. Під час президентської кампанії, зокрема, вже наприкінці виборчої самої кампанії, були і місцеві несподіванки. Зокрема, це призначення керівника міського штабу, міського закарпатського осередку «Батьківщини» в Ужгороді Андрія Погорєлова. Як ви взагалі ставитесь до такого призначення, оскільки міська організація була відверто здивована? Вони навіть зробили заяву про те, що просто не розуміють цього призначення. Як ви думаєте, це говорить про розкол в політичній силі на місці, або це, можливо, оцінка попередніх керівників? Так керували, тому взяли і змінили. Як ви поясните оце призначення? Для мене невідомі аргументи рішення керівництва виборчого штабу, центрального виборчого штабу, можливо, Юлії Володимирівни, в зв'язку з таким призначенням. Напевно, були об'єктивні причини. Я можу по-різному оцінити, як і кожен з виборців або прихильників політичної сили Юлії Володимирівни, таке призначення. Але думаю, що були надзвичайно вагомі і об'єктивні причини, які були зв'язані з тим, що потрібно було кардинально поміняти керівництво виборчого штабу у місті Ужгороді. Якщо говорити про оцінку, яку дала міська партійна організація, я є членом міської партійної організації. Скажу відверто, на жодні партійні збори або на бюро, або мою думку партійна організація не питала цього приводу. Тобто це була заява якоїсь окремої групи? Я думаю, що це була заява бюро міської партійної організації, яка, в принципі, має право робити такі заяви. Але разом з тим, я, до прикладу, порадився з усією партійною організацією і на майбутнє врахувати, в тому числі, і такі призначення. Тому що ще невідомо, чи вони дали позитив, чи вони дали негатив. Знову ж таки, це повинно було би бути предметом серйозних аналізів для штабу і для керівних органів нашої партії. А ви от особисто з досвіду власного в цій політичній структурі, як би бачили розвиток подій далі, що можна прогнозувати, оскільки враховуючи досить високі амбіції Андрія Погорєлова і ту риторику, яка зараз з'явилась у них, тобто ми не можна виключати те, що, скажімо, «Батьківщина» підтримує Андрія Погорєлова на виборах на міського голову, якщо такі дострокові будуть призначення, або взагалі яка доля цієї міської організації буде переформатована якийсь формат роботи, взагалі співпраці? Я маю надію, що будуть зроблені певні висновки, в тому числі організаційні висновки з виборчої кампанії на теренах не тільки Ужгорода, Закарпаття і в цілому по Україні, тому що ми маємо, якщо аналізувати результати виборів в Закарпатті з іншими регіонами, то в Закарпатті далеко не самі гірші. На жаль, ми маємо приклади, коли там Волинь, Львівщина, Тернопільщина, де 40-50-60% було на минулих виборах підтримки Юлії Володимирівни, на сьогоднішній день вона на рівні Закарпаття, то і менше. У нас цей спад є, але не такий відчутний, як по інших областях. Я думаю, що, ще раз кажу, відбудуться серйозний аналіз, і на підставі цього аналізу повинна відбутися певна рокіровка і перегрупування з тим, щоб до парламентських виборів в організаційному плані міська обласна партійна організація підійшла зміцнена. Якщо говорити про зараз про ту чи про іншу кандидатуру, я не можу про це говорити. Я знаю, що в нашій міській і обласній партійній організації є багато самодостатніх людей, яких можуть претендувати на ту чи іншу посаду, в тому числі і Ужгородського міського голови від нашої організації. Не виключаю в тому числі і кандидатуру, про яку ви озвучили. Зрозуміло. Стосовно такого падіння або зниження рейтингу Юлії Тимошенко по країні, як ви казали, чи не пов'язуєте ви з тим, що досить такі впливові фігури, іміджеві фігури, які були в команді,
під час виборів, а точніше вже наприкінці кампанії, покидали, власне, Юлію Тимошенко, залишали і про це публічно озвучили. Зокрема, Микола Томенко досить так несподівано зробив заяву, і це було досить потужно в інформаційному полі, зіграло свою роль. Як ви взагалі ставитесь до таких речей, коли члени команди, здавалися такі перевірені, вже буквально за тиждень-два до виборів роблять такі кроки? Ну, я думаю, що для таких людей, як Микола Томенко і інших, ми знаємо, що Луценко спочатку був прихильником Юлії Володимирівни, такі кроки давались надзвичайно важко і непросто. І для цього були надзвичайно вагомі аргументи. Я думаю, що в оточенні Юлії Володимирівни є люди, які, можливо, не завжди об'єктивно інформують її про ситуацію. Ролі місця того чи іншого політика, того чи іншої людини. І я думаю, що вплинуло на ту ситуацію саме ота боротьба, наближення до лідера нашої політичної сили. Ну і думаю, що оцінка ситуації в суспільстві, ті прогнози, ті аналізи, які давалися, в тому числі соціологами, коли говорилося про те, що в цій ситуації важливо, можливо, треба об'єднатися і йти з єдиним кандидатом на вибори. Можливо, це також впливало. Але я знаю одне, що Юлія Володимирівна, як лідер, з кожної перемоги, чи повторюсь, можливо, але з кожної перемоги чи з кожної поразки вона, як правило, виходить завжди сильніша. І вистачить мудрості, вистачить досвіду для того, щоб зробити правильні висновки. Новий президент України Петро Порошенко заявив, що він ініціює і буде відстоювати ідею проведення дострокових парламентських виборів, перезавантаження діючої Верховної Ради. Експерти пророкують, і вже багато таких дискусій точиться в блогах стосовно того, що Арсеній Яценюк повіде свою команду окремо на вибори від Батьківщини. Як ви взагалі розцінюєте таку тенденцію і можливість такого, дещо розколу, можливо? Колись було злиття, а тепер знову розділення. І ваша особиста позиція в випадку такого розділення? Ви підтримуєте частину ту, яка буде за Арсенієм Яценюком, іти, чи залишитесь вірні Батьківщині старій, яка була командою ще з самого початку? Ну, ми, вибачаюсь, я б не хотів, як кажуть, гадати на кофейній гущі. Безперечно, що політики, соціологи аналізують і прогнозують розвиток, можливий розвиток політичних подій, в тому числі на теренах області, на теренах України. І ми зараз читаємо різні варіанти щодо можливих подій і їх розвитку при підготовці до майбутніх парламентських виборах. Я думаю, що на цю ситуацію будуть впливати багато факторів. Не так просто, якщо говорити про юридичну точку проблеми цієї, щодо розпуску парламенту, тому що є певні правове поле, і президент він вимушений діяти у цьому правовому полі. Враховуючи сьогоднішній склад Верховної Ради, я думаю, не так-то просто буде прийняти відповідне рішення про саморозпуск або 30 днів не проводити засідання сесії Верховної Ради, яке дало би право президенту підписати відповідний указ щодо саморозпуску. Я думаю, що президенту і політичним лідерам треба буде шукати вагомі аргументи для того, щоб прийняти те рішення, яке об'єктивно суспільство чекає, а саме перезавантаження парламенту. Чесно кажучи, це було би правильно, тому що в цій ситуації... Це суспільство якраз через завишені такі очікування вже й не сприйме іншого варіанту. Тому думка суспільства, позиція президента, вони дуже важливі, і я думаю, що вони будуть мати вирішальну роль при питанні щодо розпуску парламенту. Якщо говорити про мою особисту участь в тій чи іншій політичній силі, ну, я є лише одним єдиним бійцем. Я в своєму житті якось стараюсь притримуватися однієї лінії і не міняти. Вітер подує з однієї сторони, значить, я підставляю спину туди, подув з іншої мінятися. Для того, щоб я поміняв не те, що політичний напрямок або лідерів, повинно бути вагомі причини.
Якщо не будуть зроблені висновки із цієї компанії, все може бути. Зрозуміло. Але я є палким прихильником Юлії Володимирівни. Дякую за відверту відповідь. Повернемось до краю нашого, Закарпатського, і політикуму Закарпатського. Не секрет, що раніше сила в обласній раді була поділена десь між партією регіонів і єдиним центром. Можна так навіть і казати, поділена, тому що це була не боротьба, а певний такий якийсь політичний компроміс. Після революції позиції партії регіонів, зрозуміло, значно ослабли. Натомість єдиний центр на сьогодні, можна казати, претендує на всю повноту або навіть на таку монополізацію влади. Ви особисто як ставитесь до цього і чи, на ваш погляд, не завдасть шкоди така монополізація влади взагалі на такому природньому розвитку регіону Закарпатського? Ну, я думаю, що не треба перебільшувати роль і значення тої чи іншої політичної сили, в тому числі на теренах нашої області. Не така проста ситуація в Закарпатській обласній раді. Зрозуміло, що є бажання контролювати певні процеси і показувати свою значимість і вплив на формування суспільно-політичної ситуації в нашому краї тої чи іншої політичної сили. Але я думаю, що нам повинно вистачити, нам, я маю на увазі, в першу чергу, керівникам області, вистачити мудрості і розуму для того, щоб на перше місце ставити не свої там особисті чи політичні інтереси, а інтереси територіальних громад. Навіть будучи в опозиції, наша фракція голосувала за багато питань, які були направлені на вирішення конкретних соціально-економічних проблем нашого краю. Позиція, коли чим гірше, тим краще, я думаю, це не позиція, яка в інтересах наших закарпатців, в інтересах територіальних громад. Я вірю в те, що абсолютна більшість депутатів, які представляють ту чи іншу політичну силу в обласній раді, крім того, що вони є представниками цієї політичної сили, вони ще є закарпатцями. І вони, показує практика, голосують так, як це потрібно в інтересах нашого краю. Хотілося б, щоб вони спочатку були закарпатцями, а вже потім представниками політичних сил. Абсолютно правильно. Хочу поговорити дещо про вашу роботу на посаді заступника голови облдержадміністрації, і, зокрема, стосовно низки управлінь, які на сьогодні залишаються без керівників. Як взагалі проходять ці процеси погодження кандидатур, визначення претендентів? Чи багато на сьогодні ще таких вакантних посад? І чи співпрацюєте ви з громадськістю, з люстраційним комітетом, з громадським конвентом? Чи є якась комунікація, ваше особисте от бачення цього процесу по керівникам правлінь, підрозділів, департаментів? Ну, ми були свідками, свідками того, що, напевно, знову ж таки, вперше, перш ніж призначати керівника того чи іншого рівня, голова обласної державної адміністрації виносить кандидатуру на розгляд громадськості. Так було по абсолютно всіх головах районних державних адміністрацій. Якщо говорити про керівників обласного рівня, то вимушений констатувати той факт, що практично мало на сьогоднішній день змінено керівників відповідних департаментів і управлінь. Для цього є як об'єктивні причини, так і, на жаль, і суб'єктивні. Ну, об'єктивні – те, що закон вимагає факт написання заяви звільнення за власним бажанням або за згодою сторін того чи іншого керівника. Крім того, таке звільнення потребує погодження з профільним міністерством Кабінету міністрів. І, до прикладу, ми маємо на сьогоднішній день такий факт, що один із керівників департаментів управління, вірніше, обласної державної адміністрації написав заяву про звільнення ще 5 травня. До сьогоднішнього дня ми не маємо... Це про кого ви говорите? Ну, це, я думаю, це не так суттєво. Якщо принципово, то це питання про начальника управління охорони здоров'я. Ну, це досить резонансне просто так, питання. Тому... Але до сьогоднішнього дня ми не маємо погодження з Міністерства освіти. Прошу вибачення, відповідного профільного міністерства охорони здоров'я. Чесно кажучи, не зрозуміло. Або вони погоджуються звільненням
Це один. Якщо не погоджується, є аргументована мотивація, ми доводимо її до громадськості, і таким чином людина продовжує працювати. Але на сьогоднішній день керівника нема. Якщо говорити про інших управліннях, то хтось знаходиться у відпустці, хтось знаходиться на лікарняному, і таким чином немає можливості в правовому полі, а я хотів би, щоб ми діяли в правовому полі, вирішити кадрові питання. Але ще раз хочу наголосити, що будь-яка кандидатура, яка буде призначатися, вона обов'язково буде доводитися до громадськості з тим, щоб громадськість давала свої зауваження, давала свої пропозиції щодо тієї чи іншої кандидатури. От якраз про кандидатури і варіанти вибору взагалі людей. Чи є на сьогодні бажаючі йти на таку роботу в умовах, в яких країна, і в тих умовах, коли ну певні такі очікування, що це влада тимчасова, треба дочекатись, коли прийде новий керівник. Чи є люди, які готові зараз брати на себе відповідальність, розуміючи, що певних якихось дивідендів, вигоди зараз отримати важко, і йти, засукавши рукава, працювати? Олександр, дуже цікаве питання, і воно правильне і об'єктивне, напевно, враховуючи ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Це є проблемою. Абсолютно правильно, це є проблемою, тому що людина зважує той факт, що вона на сьогоднішній день працює на тій чи іншій посаді, і завтра, як ви правильно сказали, ситуація може помінятися. Але разом з тим є люди, які готові, я думаю, не через кар'єрні інтереси або амбіції, а через те розуміння тої ситуації, що так складуються обставини, що потрібно на себе брати певну відповідальність. Якщо ми говоримо про те, що, до прикладу, побороти корупцію, то треба йти з чистими руками, з гарячим серцем і тверезою холодною головою займатися і працювати на тій чи іншій ділянці. Такі люди є. І я ще раз хочу казати, що навіть попри їхнє бажання, обов'язково кожна кандидатура буде доводитися до громадськості з тим, щоб була дана об'єктивна оцінка або висловлені ті чи інші зауваження. Але це можна робити тільки після того, як звільниться посада того чи іншого керівника. Напевно, буде нечесно і несправедливо оголошувати якісь конкурси або запрошувати людей на ті чи інші посади до того часу, поки ця посада не звільнилася. Зрозуміло. Які ви на сьогодні бачите основні проблеми в області? Скажімо, чи варто людям в цьому році чекати на якісь ремонти доріг, будівництво, на якісь конкретні зрушення? Ми розуміємо, що ситуація не є легкою, але так чи інакше, чи буде якийсь розвиток цих справ? І які проблеми першочергові бачите ви в області? Ви задали надзвичайно важливе і серйозне питання. У людей є велике сподівання на те, що нова влада, це влада людей, які щиро і чесно прийшли і хочуть зробити, покращити ситуацію в даному випадку в краї. І це є правда. Безперечно, що є об'єктивна ситуація, яка зв'язана з станом економіки, суспільно-політичної ситуації в Україні, з тим, що на Сході фактично проходять бойові дії і багато зусиль організаційних, людських, фінансових уходить прямо на вирішення тих нагальних проблем. Але разом з тим мушу констатувати і той факт, що навіть в таких складних умовах, якщо говорити про нашу область, хотів би подякувати підприємцям, бізнесменам, суб'єктам підприємницької діяльності за те, що життя в Закарпатті працює в нормальному економічному ритмі. За підсумками фактично вже 5 місяців дохідна частина бюджету виконана більше 100%. Я думаю, буде десь, враховуючи, що сьогодні ще маємо сьогодні-завтра поступлення в бюджет будуть, маємо більше 101% виконання бюджету. Серйозна проблема є з проплатою, з функціонуванням державного казначейства. І сьогодні приємно констатувати той факт, що 27 числа після засідання уряду, яке проводив прем'єр-міністр Яценюк, в область поступило майже 70 мільйонів гривень для того, щоб закрити ті платежі, ті борги, які фактично з травня
червня-липня минулого року ще були. І нам вдалося, ну, більше третини, майже було 180 мільйонів. Значить, на сьогоднішній день, враховуючи поточні платежі, близько 80 мільйонів – це по незахищених статтях, і 40 мільйонів, 38 мільйонів – це по статтях, зв'язаних з виконанням відповідних судових рішень і таке інше. По всіх захищених статтях, в першу чергу по заробітній платі, по виплаті пенсійного забезпечення, область на 100% заробітна плата бюджетним установам, має на увазі. Область практично на 100% виконує свої зобов'язання. Безперечно, ця ситуація не дає нам можливості серйозно вирішувати питання, нагальні питання, зв'язані з ремонтом доріг, з покращенням ситуації в системі охорони здоров'я, там, з якісним і добрим оздоровленням дітей у літній період, тому що, на жаль, секвестр бюджету, який пройшов, мінімум 10%, він зменшив і ті доходи, і ті видатки, які планувалися на початку цього року. Але разом з тим маємо позитивні приклади у районах, коли нові голови адміністрації, залучаючи громадськість, підприємців, вирішують питання, в тому числі ремонту доріг, і це ми бачили в засобах масової інформації, в пресі, і Іршавщина, і Тячівщина, де серйозно взялися за вирішення таких нагальних проблем. Тут якраз, напевно, буде доречне питання. У нас мало часу, і, звичайно, це питання потребує, можливо, десь залучення експертів і більш такого фундаментального обговорення. Але як ви взагалі ставитесь до того, що багато обговорюють питання децентралізації влади і взагалі щодо певної пропозиції ліквідації таких структур, як облдержадміністрація, запровадження виконавчих комітетів? Ваше бачення децентралізації буквально в кількох словах. Я вам хочу сказати, що я мав можливість ознайомитися з системою виконавчої і законодавчої влади в Європі, у наших сусідів, угорців, словаків, чехів. І ми чітко бачимо, що коли влада з центру передається на місцях, це є набагато ефективніше, як та структура, яка діє на сьогоднішній, система влади, яка діє на сьогоднішній день в Україні. Мене насторожує тільки одне, щоб у нас від слів ми прийшли до діла. Влада, що таке влада? Якщо сільська рада отримає повноваження, або орган місцевого самоврядування отримає повноваження, і під ці повноваження обов'язково отримає фінансовий ресурс, не просто сказати, що ви відповідаєте за стан освіти, за стан охорони здоров'я, за дошкільне там виховання, за забезпечення водою, комунальні системи і таке інше. А під це ви отримуєте відповідний ресурс, в тому числі дається вам можливість, щоб знаходити додаткові джерела фінансування і таке інше. І третє – відповідальність. Відповідальність за ті повноваження і ефективність використання цього ресурсу. Тому що не секрет, на сьогоднішній день, якщо говорити про органи місцевого самоврядування, то, ну, це є колективний орган. На колективний орган відповідальності немає жодної. Відповідальність несе орган виконавчої влади, да, конкретні працівники структури органів виконавчої влади. Тому безперечно, що децентралізація – це, як на мене, є той краєугольний камінь, який дав би можливості докорінно змінити систему влади у нашій країні. І саме головне – не просто поміняти, а надзвичайно збільшити ефективність і якість влади у країні. Але ще раз хочу сказати, щоб це повинно дійти до низів, щоб ми не перетворили, раніше був у нас Київ, зараз ми перетворюємо обласний центр, або як він там орган буде називатися, чи виконавчий комітет обласної ради, чи префектура якась буде, чи буде якийсь інший, суть не в тому. Ми перетворюємо в свого роду князівство, щоб цього не було. Щоб влада реально була на місцях, і разом з тим було чітко розділено. Компетенція місцевої влади, базового рівня, компетенція районного рівня і компетенція обласного рівня.
Зрозуміло. Я змушений вас перервати, оскільки час не обмежений в нашому ефірі, він вже вичерпується. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час побувати в нас і дали відповіді на ті питання, які ми вам поставили. Глядачам нагадую, ми спілкувалися з першим заступником голови Закарпатської обласної державної адміністрації. Ексклюзивні інтерв'ю в ефірі телеканалу ТИС-1 продовжиться. Ви можете шукати нашу сторінку в мережі Facebook, і там ви побачите анонси тих, хто погодився до нас прийти, і зможете поставити їм і свої запитання. Тому закликаю вас бути активними. Ну а поки дякую за те, що дивились, і нехай щастить. До побачення.